Українська співачка та скрипалька, переможниця «Голосу України», шокувала усіх. Вона зізналася, що у неї діагностували рак. Шуміла лещина, як ся розвивала. Мені мурашки пішли. Дівчина, як ся віддавала. Оксана Муха, голос нашої країни, зізнається, що боролася з раком і публікує цю світлину. У ній зображена Оксана без волосся, яка відчайдушно бореться уже рік з онкологією. Твій братчик на воїні кров цю проливає, в тебе весілечко, він про то не знає. Оксана Муха вперше зізнається, що це було настільки жорстоко, що вона закрилася від світу і навіть від найближчих друзів. Під час боротьби з онкологією Оксана Муха дає ексклюзивне інтерв'ю моєму ютуб-каналу Ростислав Продакшн. Тоді я ще не знав, що Оксана бореться з хворобою. В першу чергу молитва допомагає всім. Ми знаємо, що молитву відчувають нашу, особливо материнську молитву, вона є надзвичайно сильною. І військові свідчать про те, я повторюся, бо ми вже з тобою раніше про це говорили, військові свідчать, що вони відчувають цю Божу опіку. Оксана весь час шукала в собі сили для боротьби. Зараз, каже виконавиця, їй переболіло, тож вона може відверто говорити про свою хворобу. Мені допомагає молитва. Так, як ми звично молимося, мені допомагає вервичка. Тих 35 хвилин в спокої промолитися вервичку мені дуже це дає. А ще рік тому, напередодні страшної звістки, ми з Оксаною бачилися у Львові. Записували відверте інтерв'ю, де вона вперше розповідала про своє розлучення і про нове кохання, яке, власне, стало її опорою. Інстаграм, Ростислав Продакшн, Оксана Муха. Чекайте наше інтерв'ю, буде дуже відверто, буде дуже щиро, буде сміх, будуть сльози, буде відвертість, буде щастя і буде кохання. Чекайте. Ай-яй-яй. Тоді Оксана усміхалася і навіть розповіла мені, хто її коханий. Але я вирішив не публікувати, не називати його ім'я, адже щастя любить тишу. Зараз я прислуховуюся більше до цієї фрази. Сьогодні я зможу вперше розказати про те, хто він, адже Оксана сама зізналася, як його звуть і як він їй допоміг у боротьбі з онкологією. Ти знайшла, ти... Своє кохання. Ось зовсім недавно в моєму житті з'явилася людина, буквально 9 місяців, вже би можна було народити. Але не можна такими швидкими кроками рухатися, тому що ми вже є зрілі люди і все-таки хочеться ще набутися і зрозуміти один одного, відчути, що саме це воно. Це львів'янин? Це львів'янин. Він дуже довго жив за кордоном, багато років працював в Німеччині. Це надзвичайний чоловік. Отже, йдемо по порядку. Не забудьте підписуватись на канал, включати дзвінок і залишати коментарі в підтримку Оксані, тому що вона дуже сильна. Я відчуваю тебе, зачекай мене. Сьогодні Оксана написала: готова розповісти про мій непростий рік. Мій біль. Готова, бо вважаю, що перемогла. Так, гадаю, бо тепер знаю, як це мати рак. Хочу в сні поцілую твої очі. Я пережила, мені переболіло, і тепер знаю, що перемогти – це реально, бо так має бути. Я мушу жити, бо люблю. Майже рік боролася за життя. Це був мій рак, мій шлях. Я стала сильнішою. Тільки для тебе існую я щоночі. Часом я починаю, в мене думки гуляють, стрибають. Я думаю про все підряд, про ті ж поселення, про те, що сталося. А потім я потихеньку заспокоююся і в мене все стає на місце. Я врівноважуюся. Також мені допомагає читати псальми.
що ти потрошки-потрошки читаєш, потім ставиш закладочку, приходить час, трошки маєш, знову трошки читаєш, знову ставиш закладочку. І так прочитати їх від початку до кінця, тільки закінчуєш і знову починаєш спочатку. Мені це теж допомагає, можливо, хтось вперше про це чує, то запрошую, так би мовити, в таке молитовне військо. Далі Оксана пише: «Рак – це не вирок, але це дуже жорстоко. Настільки жорстоко, що ти закриваєшся, навіть від найближчих друзів. Закриваєшся, щоб знайти сили для боротьби. Ти шукаєш шлях. А найважче – намагаєшся прийняти ситуацію і врешті стати на цей шлях. В тій невідомості я навіть не уявляла, що зустріну таких чудових людей, через яких Господь скаже мені, як сильно любить мене. Я дуже вдячна всім, хто підтримав і продовжує підтримувати мене на цій дорозі. Бажаю кожному онкохворому знайти свій шлях до одужання і бажаю не втратити віру, бо в Бога все можливо. В часі боротьби за життя все було значно глибше відтінків. Прийшло переусвідомлення цінностей, це логічно. Я дуже пошкодувала за час із сином, якого було недостатньо, що мало набулась із рідними. Злилась, що дозволяло собі працювати в режимі понад сил. Стало боляче, що час, котрий був присвячений собі, виявився зовсім мізерним. Але мене не полишало відчуття, ніхто і ніщо не зможуть зупинити мене співати, бо через пісню я відкриваю людські душі. Таке моє призначення». Знаю, ти згадував горі мене не раз. Я думки не пропускала, що можу скасувати концерти, навіть в часі терапії, бо ви мене чекаєте. Тому ми з вами бачились у грудні 2021 у Львові, у січні 22 у Вінниці, Києві та Івано-Франківську. І навіть у лютому 2022 у Празі, коли мені говорили, що це неможливо. Але я знала, що в Бога все можливо. А потім почалася війна. Це забрало всі сили. Тобто молитва в першу чергу. Як ти читаєш новини? Ти читаєш порційно чи постійно? І... Спочатку я сиділа просто безвилазно. Це весь час було щохвилинні якісь інформаційні речі. Mm-hmm. Потім я зрозуміла, що я так більше не можу. То я, нас був постійно включено з боку телеканал, який постійно і марафон вів, інформував. Я так не можу. Мені потрібно, щоб я, якщо щось роблю, залізла в якийсь момент, вичитала, що між друзями щось переговорили. Постійно друзі в свої групи кидають важливі інформації. Особисто я вже не можу цілодобово слухати новини. Я просто не можу. У мене повністю блокується будь-яка моя дія в результаті. Воно мене так загальмовує, вводить в такий стрес, що я тільки то й роблю, що я просто слухаю і нічого не можу робити. Оксана... Коли постійно отримую новини, я тоді в дії. Так, а що тебе розвантажує і що може, можливо, якусь пісню ти хочеш присвятити, якийсь невеличкий комплект для Збройних сил України, для воїнів? Дуже як класна пісня. Колись дівчина мила, то був чудовий час, як ще любов носила, небо під хмари нас. Ми мріяли, зітхали, коханню присягали, а соловей потьохка, та тьох, тьох, тьох. Губи я дівчину до віку так кохав, і губи я єдину до серця пригортав, та десь війна взялася, дівчина віддалася, а соловей котьохка, та тьох, тьох, тьох. Це повстанська. Слава Україні. Героям слава. Наші дівчата зараз так стоять за своїми чоловіками, і це дуже зворушливо. Так, ми бачимо фото, відео, бачимо, як дівчата і жінки воїни. Тобто... Тил теж не бояться.
Знаєш, колись я не зауважувала, наскільки для мене важливо є почути одну пісню, але ця пісня, щоб була от зараз і до серця, і до сліз. Виплакатися, і все. І далі до роботи. Далі до роботи. Слухай, ну в тебе такі пісні, навіть я пам'ятаю, ти виконуєш у своїх концертах і на голосі ти виконувала дуже серйозні такі і повстанські, і «Що за душу бере», там «Шуміла ліщина», наприклад. Я пригадую, я перед записом інтерв'ю прослухав ще, думаю, ну прослухай декілька пісень Оксани. І знаєш, мені прослухавши пісню «Дана Балана з тобою пробачати», і думаю, Боже, а чим, типу, пісня про пробачення, а типу, я не можу пробачити їм, я не можу пробачити ці звірства, ці вбивства. Ця пісня не про це пробачення. Я дуже сподіваюся, що люди, які мають хоч трошки розуму, проаналізують, коли вона була створена. Так. Як вона була написана, так? Вона спочатку була як «Треба». Ага. Називалася пісня «Треба». Вона була написана для «Голосу України». Вона не має нічого до справи з тим, що зараз відбувається в країні. Я дуже прошу, не чіпляйтеся до все пробачати і не приліпляйте до тої ситуації, яка відбувається зараз. Ну, бачиш, так, я просто так собі подумав, знаєш, тому що це все-таки якісь внутрішні конфлікти з іншою людиною, про це пісня, мені більше, як здається. Це про життя, це про життя, коли життя. Знаєш, так. Як ослик сходив з мішком горя і всім потрошки роздавав, і як йому потім стало легше. Саме людина, яка, от зараз уявімо собі тепер ті всі історії, ті дрібні речі, з якими ображаємося, в нас були в житті. І це просто, правда, це... обертаєшся і думаєш, які дрониці, що? Це дрониці, ми зараз просто ось переоцінка. Ось про це була пісня, розумієш, а зараз це вже зовсім інакша ситуація. Зараз ми розуміємо, які ми були щасливі. Коли ми записували це інтерв'ю, я не міг навіть подумати, що співачка бореться з онкологією. Так, Оксана виглядала замученою, але ми всі тоді виглядали такими просто... Знаєте, душа рвалася на шматки, тому що це було після повномасштабного вторгнення, це інтерв'ю. Далі Оксана пише: «Безвихідь в мене був, дикий біль, бо ти далеко, бо ти не можеш допомогти так, як би хотів в Україні. Попри боротьбу, Оксана завжди думала про Україну». Я маю надію тільки на те, що в них просто вони просто більше не матимуть сили з нами боротися. Це єдиний вихід, я бачу, тому що я не є політик, який може якісь перспективи малювати. Я не знаю, як взагалі з хворою людиною перспективи малювати. Я дуже сподіваюся, що наш президент не зрадить тих смертей, які вже є, і не віддасть ані шматка нашої землі, і не піде на жодні компроміси. Геть з моєї хати, падло чортяче, просто геть з моєї хати. Крапка. Отак має бути. Ніяких не має бути. Вже на тому етапі має бути компромісія. Чи думаєш ти, що зараз Україна має змогу повернути і усі території? Крим, Донбас? Це має відбутися. Я підозрюю, що не одразу. Угу. Але воно має відбутися. Що ти скажеш? Я в це дуже вірю. Так, що ти скажеш росіянам зараз, якщо нас дивляться, навіть росіяни просто, хтось передасть, можливо, один одному. Я дуже сподіваюся, що ваша нація перестане плодитися. Я бажаю безпліддя всім чоловікам і жінкам. Сьогодні Оксана Муха відкриває карти, хто допоміг їй боротися з онкологією, який чоловік стояв пліч-опліч. Я нагадаю, минулого року ми записували інтерв'ю з Оксаною майже після 8 років розлучення. Оксана змогла зустріти того чоловіка, якого сильно покохала. Давайте пригадаємо, як коментувала розлучення Оксана Муха і що бажала українцям, які проживають цей складний процес. У твоєму випадку ти спробувала все? Ми все спробували. Ми
ми обговорювали все, ми працювали над тим, щоб зберегти сім'ю. Тим більше, коли є дитина, це взагалі дуже складно. Чи люди думають, що просто так от собі сіли, поговорили, слухай, давай розійдемося. Це ж дуже болючий процес для всіх. І якщо вже, знову ж таки повторюсь, таке рішення було прийняте, значить вже не було іншого виходу. Тому так. Тому я співчуваю людям, Одразу ви знайшли контакт, наприклад, з батьком, так? Дитини Богданом, ви одразу знайшли, чи це все-таки був процес, була відстань, було болісно? Ну, був період, коли було складно без емоцій спілкуватися, тому що кожному щось наболіло, так? Mm-hmm. І ми всі говоримо через емоції. Mm-hmm. Але якщо розумні сім'ї розуміють, що вони не можуть повернути здорову сім'ю, створити здорову mm-hmm. сім'ю, то принаймні дати можливість дитині розуміти, що двоє батьків її дуже люблять. Mm-hmm. І що в нього є опора, як від тата, mm-hmm. так і від мами. Це найрідніші люди. І що мама і тато поважають один одного. Mm-hmm. Ну так сталося, нам не по дорозі. Але ніколи не можна говорити дитині, що поганий тато або mm-hmm. погана мама. Тому що це так боляче для дитини. Вона mm-hmm. любить рівно mm-hmm. і маму, і тата. І якщо мама скаже, що тато поганий, для неї це страшний удар. Як це? Та така дорога мені людина, і вона погана. Якщо тато скаже дитині, що мама погана, як мама, яку так дитина сильно любить, може бути поганою? І як їй важко бачити, коли батьки не можуть знайти порозуміння? Тому тут дуже є важливий момент, коли власні амбіції йдуть на задній план і ставиться наперед на першочерговим бажання зробити максимально добре для дитини, для її розвитку, для її емоційного спокою. Це є спілкування, це є знайти просто в собі силу. Це не є приниження, це навпаки стати вище на щабель. Можна не пробачити так, аж повністю пробачити, але можна зрозуміти, що вже цього не повернеш, а далі треба рухатися. Знову ж таки, про те, що ми з тобою говорили в попередньому інтерв'ю. Знаєш, в мене був недавно такий випадок. Помагаю одному хлопчику, який дуже складно народився. І взагалі ця вагітність була дуже тяжкою в дівчинки. Неймовірна Оксана Муха, щира душа. Це минулорічне інтерв'ю. І Оксана своїм співом і своїми діями підтримує нужденних. Дякую тобі. І сьогодні також Оксана розказує про кохання. Той, хто був пліч-опліч і проживав все з нею. Мені дуже пощастило. За рік до хвороби доля подарувала мені Миколу. І саме Микола знявся у відеокліпі Оксани Мухи «Не забувай мене». Це перша пісня, написана спеціально для Оксани, слова Микола Бровченко, музика Сергій Соловій. І цією піснею Оксана розпочала новий етап у своїй творчості, новий стиль музики, нове звучання, нові несподівані образи. Давайте переглянемо. І коли художник, дуже самодостатній, дуже мені дуже подобається він як особистість, його мислення, його сприйняття світу. Тобто ми цікаво, ми так, Німеччина, одному... як він жив за кордоном, тобто ви одне одного доповнюєте, тому що ти теж багато подорожуєш, виступаєш, у вас є багато спільних тем. Так? Багато спільного, багато є спільного в людяності. Так. Тобто ми розуміємо один одного. Чи життєва ситуація його схожа з твоєю? Так, також розлучений, але вже розлучений, коли діти вже стали дорослі. Дорослі ще. Ну, я щасливий, тому що ти, коли зараз говориш про нього, очі яскраві. Він прекрасний, але, знаєш, щастя любить тишу. Я дуже боюсь, на жаль, не всі є ті, хто будуть за тебе радий. Так говорила Оксана рівно рік тому, але сьогодні пара уже разом майже 2 роки, і Оксана вирішила сказати про це публічно. Ніко Струс, Микола Струс, український художник, він пройшов поруч всі 24/7 випробувань. Мій ангел-охоронець. І ви зараз бачите ще один мій портрет авторства Миколи. Я перемогла. Такою мене бачило небагато людей.
«Я повертаюсь», – пише Оксана. «Трохи змінилась. Потребую відкритись знову». І коли світ...